Всім привіт! Сьогодні ми вже на ось такому етапі створення December Daily по типу попередніх джанків в невеличкому форматі для розміщення вертикальних, але все ж таки можна і розміщувати горизонтальні фотографії. Нагадую, що в мене зараз йде бонусний курс, точніше процес створення даного щоденника на базі курсу по осінньому джанку. Ось цьому. У мене є детальний огляд, обов'язково додам посилання. А зараз я хочу трішки розказати про те, що для створення мені не вистачало базових якихось декоративних елементів. Тому дизайн-команда, в якій я зараз знаходжуся, це Scrapmir, вислав мені додаткові матеріали, і я буквально вчора забрала цю посилочку і хочу вам її показати. Там зовсім небагато матеріалів, скажімо так, я змогла вирізати з фонових листів різні детальки і прикрасити, але все ж таки, звичайно, такі якісь декоративні елементи, які є в листах для вирізання, вони теж особливі, тому хочу зараз швиденько вам їх показати і продовжити знімати відео, тому що зовсім скоро вже в нас грудень. Ось я їх покажу, виріжу і будемо вже прострочувати детальки. Ось такі різні елементи виходять. Нагадую, що якщо ви купували курс «Растрепыш тонкості і секрети создання», то дані відео ви маєте можливість подивитися зовсім безкоштовно в тому ж самому плейлисті. Якщо ви хочете доєднатися і мати доступ до курсу по осінньому, плюс бонусом там, де йде відео по великому джанку, і також до відео по створенню ось саме цього December Daily, то я вам напишу, як це можна зробити. Вартість всього 150 гривень. Поки що ось така акційна ціна. Так, я показую, що ми будемо додавати до цього джанку. Значить, це будуть різні декоративні елементи. Це такі чудові рамочки. Ось такі красиві рамочки вінтажні. Хочу сказати, що у Scrapmir є зараз свій роздрібний магазин. Посилання я вам залишу під відео. Там можна купити не тільки товари оптом, як це було раніше, а і в роздріб. Ось мені вклали такі рамочки як дизайнеру. Далі частину висічок. Це мені Юлія вклала зі своїх запасів, тому що я в неї дуже-дуже сильно просила. Але я думаю, ви знаєте, що у колекції Merry Christmas є ось такі висічки до колекції. Якраз їх я буду використовувати. Так що, дівчата, хто в мене на курсі, зверніть на це увагу. Тут є ще такий гарний надпис Happy New Year. Ось різні елементи. Ось такі фольговані рамочки. І просто звичайні, ось ці я вже хочу примінити в одному проєкті. І на що саме класне я хочу звернути вашу увагу, це квіти, які тільки з'являються в роздрібному магазині, їх відразу розбирають. Мені ось дісталося 3 ось такі красивенні пуансетії. Я хотіла спочатку їх примінити в одному проєкті, зробити листівку чи АТС-ки, але зрозуміла, що бачу їх десь на обкладинці, тим паче, що
Мені вклали колекцію, яку я дуже-дуже хотіла. Це вінтажна колекція Christmas Night. Покажу вам її трішечки пізніше в цьому відео. І також, чи не найголовніше, це все ж таки ті ж декоративні елементи до колекції Merry Christmas, з якої я роблю Junk December Daily. Це ось такі білетики. Листочок двосторонній, подивіться, класна така клітинка. Тобто можна брати не тільки для вирізання елементів, а і для використання, наприклад, десь в альбомах, тому що велика клітинка не завжди є актуальною в великих, точніше в маленьких проєктах. Ось такі теги в мене були, я вже повирізала. І хочу заакцентувати вашу увагу, особливо якщо ви вже на моєму курсі по джанкам чи тільки збираєтесь прийти, зверніть увагу на ось ці конвертики. Я скажу вам чесно, що я їх дуже раніше недооцінювала, а виявилося, що вони дуже класно виглядають саме в невеличких проєктах. Далі я вам вже покажу при огляді блокноту. Ось такі карточки в мене вже були, тому я їх повирізала. Ну і, звичайно, листи для вирізання, за які я берусь буквально після зйомки цього відео. Мені потрібні пуансетії, тому що, нагадую, приймав участь в одному проєкті. Хочу зробити з цими пуансетями і плюс додати десь на обкладинку, тому що залишилось зовсім небагато. Ось ці віночки, плюс там маленькі, бачите, є тваринки. Вони теж дуже класно підійдуть в наш джанк, тому що є малесенькі такі вирізалочки. Це односторонній папір, тому на ось ці два листочки я звертаю вашу увагу. Якщо ви хочете робити такий джанк, ну візьміть конвертики. Також мені ще додатково вклали ось такі чудові картинки, тому що я маю дві такі колекції, і у мене немає не вирізалок, не було картинок. Тепер є картинки, вони мені дуже подобаються, так що окремо дякую виробнику. І додатково ось такі рамочки. Це колекція La Crème, але вони дуже універсальні, можна використати в будь-якому, мені здається, проєкті. Далі так само ось такий принт а-ля льон. Це зимова колекція Cozy Forest. І така ж в зеленому відтінку, підійде навіть під новорічну. Це листочок з надписами. Я їх хочу використовувати як фонові. Далі ще один листочок Cozy Forest, теж з вирізалками. Зараз Scrapmir робить саме таким чином, що ми маємо можливість повирізати з обкладинки елементи, що дуже радує. Тут теж у нас рамочки. І ще одна колекція Herbarium. Тут теж є мережево тематичне і рамочки. Ще ось такий листочок з колекції Hello Christmas, це якась попередня колекція була. І декілька листочків з фольгуванням. Підійдуть для планерів. І ось ця колекція Christmas Night, по якій в мене чомусь виникла ностальгія, мабуть, тому що я якраз таки публікувала відео по своєму новорічному джанку, де були елементи з цієї колекції. І ось в форматі 20х20 вони все ще є на сайті, чому я була дуже здивована. Давайте подивимось, тому що я, чесно скажу, 20х20 ніколи і в руках не тримала. Це односторонній папір. Такий повністю вінтажний.
Я думаю, багато хто пам'ятає цю колекцію. І, до речі, мені дуже подобається, що тут невеличкі принти. Якби я встигла, я б зробила собі December Daily саме в такому стилі. Але вже, чесно, не знаю, побачимо. Тому що ситуація зараз непередбачувана, тому поки що закінчуємо December Daily разом з вами, а там буде видно. Ось такі класні листочки. Мені дуже подобається колекція своєю вінтажністю. І це такий, знаєте, класичний американський, мені здається, скраб. Ось. І ой, які маленькі тут картинки. У мене є великі, і на моєму December Daily ось ця картинка. А з маленьких можна робити і листівки, і АТС-ки, до речі. Дуже класні. І окремо, чого в мене не було, є теги, надписи, картинки. Дуже класна колекція. Я прямо дуже рада. І згадала ще одну чудову. Це була колекція теж така Shabby Winter. Дуже цікава. Я пам'ятаю, що не купувала її чомусь, там я боялася не встигнути зробити якісь проекти, а це прямо засумувала за тими часами. І це були перші роки, коли я прийшла в скраб, і так мені прямо ось згадалося. Так, ще я вам хотіла сказати, що по проханню моїх глядачів в Інстаграм, до речі, долучайтесь до мене в Інстаграм, я попросила спеціально для вас промокод у виробника Scrapmir на будь-яке замовлення 15%. І, до речі, зараз, здається, в них там Чорна п'ятниця, там ще більше 35%, тому всі деталі я залишу вам під відео, а також в мене є вони в Інстаграм. Також долучайтеся до нас на створення December Daily, тому що, як би там не було, життя продовжується, і ми спасаємо себе, як завжди, творчістю. Не знаю, як вас. Напишіть, будь ласка, коментар, тому що мене творчість зазвичай рятує в будь-яких складних ситуаціях. Ну що, побігла я вирізати сторіночки для того, щоб скоріше опублікувати 7-ме відео по December Daily, вже 6 на курсі. Подивіться, який він у нас вже розтріпаний. Так, мені подобається. Так. І ваші роботи теж я додаю в свій Інстаграм, так що долучайтеся. Я бажаю вам всім теплої, мирної зими і бажаю вам новорічного настрою. До скорих зустрічей!